Яким чином проходить мобілізація і які правила? Мобілізація, як вже було зазначено, 24 лютого було оголошено указ про мобілізацію загальну. І в державі проводиться мобілізація протягом 90 днів. Протягом 90 днів територіальні центри та комплектування проводять призов, але термін виконання обов'язків військовозобов'язаними, які призвані по мобілізації, буде обумовлений обстановкою, яка буде складатися в державі. Призов військовозобов'язаних і техніки з національної економіки відбувається відповідно мобілізаційних планів, а також відповідно законодавства, яке регулює цей процес. Значить, кого першочергово мобілізують, чи відправляють відразу на передову, як навчають тих, хто не має досвіду проходження військової служби. Почну спочатку. В першу чергу комплектування бойових військових частин у нас проходило за рахунок резервістів першої черги, а також резервістів, які уклали контракт на проходження служби у військовому резерві. Такі категорії громадян були направлені безпосередньо до військових частин, вони не потребували додаткової військової підготовки і їх відразу можна було залучати до виконання завдань щодо оборони держави. Решта категорій громадян також вже залучаються до мобілізації. Громадяни, які раніше проходили службу і мають відповідний досвід на певних посадах, вони також можуть бути направлені безпосередньо до військових частин. А громадяни, які раніше не проходили службу, але підлягають мобілізації, вони в обов'язковому порядку направляються до навчальних центрів Збройних сил України, де проходять відповідну підготовку і після того тільки направляються до виконання до військових частин бойових з метою виконання завдань з оборони. Щодо порядку мобілізації внутрішньопереміщених осіб. В зв'язку з активними бойовими діями сотні тисяч громадян були змушені покинути свої домівки і переміститися із, як правило, Східної України в західні регіони нашої держави. Такі громадяни, військовозобов'язані, які підлягали мобілізації на кожен на своїй території, в обов'язковому порядку повинні стати на військовий облік за місцем фактичного перебування. І після того, як вони мають стати на військовий облік за місцем фактичного перебування, вони відповідно законодавства точно в такому же встановленому порядку, як всі інші категорії громадян, можуть бути залучені до мобілізації і подальшому направлені до військових частин або навчальних центрів. Щодо розподілу по регіонам мобілізованих. Розподіл військовозобов'язаних для призову по регіонам законодавством України не передбачений. Все це визначається мобілізаційними планами і вони можуть бути направлені до тих регіонів, до тих військових частин, де це необхідно. Найближчі плани на мобілізацію через військовий стан. Щодо планування наступних кроків, скажу наступне. Значить, мобілізація проходить згідно наміченого мобілізаційного плану. Цей план визначає і подальші наші кроки. Все воно поки відбувається сплановано. І він, можливо, його коригування, звичайно, відповідно обстановки, яка склалася. Щодо, якщо є скарги стосовно мобілізації, коли звертатися? Для цього спеціально створено і працює гаряча лінія Міністерства оборони України. Її телефони 0800 500 410, також 0800 500 442, також 044 454 44 99, або всі ці контакти можна знайти на офіційному сайті Міністерства оборони України. Ну, також, якщо громадяни бачать зловживання, які виходять за рамки законодавства,
то, звичайно, вони можуть звертатися також до правоохоронних органів з метою реагування. Як наразі відбувається проходження військової служби строковиками? Тут слід зазначити, що на період мобілізації, звільнення військовослужбовців строкової служби і як і призов на строкову військовослужбовцю не проводиться. Загалом проходження службової строкової військової служби на період воєнного часу з законодавством нічим не відрізняється. Але зазначу, що військовослужбовці військової служби строкової, як правило, проходили службу в частинах забезпечення в тилових районах бойових військових частин. До завдань в зоні операції об'єднаних сил вони не залишалися. Тому і зараз їх спеціально в зону цю ніхто не направляє, але є, можуть складатись обставини, коли і на вже вчорашній мирній території будуть бойові дії, ці військовослужбовці на рівні зі всіми будуть залучені до оборони цих військових частин і обороняти нашу державу зі зброєю в руках. Значить, таке питання, яка ситуація з резервістами? Ну, стосовно цього я можу вам з певністю сказати, що вже значна частина, навіть не значна, а майже 100% резервістів, що перебували у нас на обліку в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вже убули до своїх бойових військових частин і сьогодні виконують завдання з оборони. Тому зараз ми вже проводимо мобілізацію військовозобов'язаних, які не входили до резервістів першої черги, а інших категорій. Питання, чи можлива процедура переходу з територіальної оборони Збройні сили України і навпаки, яким чином? Ну, відповідно Закону України про основи національного спротиву, сили територіальної оборони є окремим родом Збройних сил України, тобто є Збройними силами України. Тому переміщення між видами, родами Збройних сил України можливо і відбувається, і відбувалося відповідно рішень відповідних начальників. Нічого нового тут немає, як в мирний час воно відбувалося, так і зараз може відбуватися у разі необхідності. Питання стосовно жінок-військовослужбовців. Жінки-військовослужбовці будуть мобілізуватись на рівні з чоловіками? Які військовослужбові спеціальності потрібні? Значить, в воєнний час жінки, які перебувають на військовому обліку за відповідними військово-обліковими спеціальностями, можуть бути призвані в військові частини на військову службу. Наразі такої необхідності немає, але в окремих випадках вони можуть бути мобілізовані за найбільш дефіцитними спеціальностями, такі як медичні, зв'язок, обчислювальна техніка, радіоелектроніка тощо. Але слід зауважити, що станом на сьогодні жодна жінка не була мобілізована без її згоди. Поки що така необхідність не настала. Також такі проблемні питання відкриваються, що наразі багато скарг щодо того, що у Західній Україні мобілізують в першу чергу внутрішньопереміщених осіб, а не мобілізованих. Ну, вважаю, що такі скарги поки що є необґрунтовані, таку статистику ніхто не проводив, це думка окремих громадян. І додам, що зараз в період активних бойових дій всі ми бачимо, що у територіальних центрах комплектування цільної підтримки дуже багато добровольців, бажаючих вступити на військову службу і захищати, обороняти державу. Дуже великі черги, і працівники територіальних центрів комплектування, вони не мають просто змоги вибірково як-то підходити до того, кого призивати, кого не призивати. Тому це відбувається на добровільній основі, і такої підстави для цього ствердження немає. Мобілізація проводиться на всіх рівних умовах для всього населення, як внутрішньопереміщених осіб, так і місцевих осіб в тих регіонах.